спалили автівки військових на замовлення ворожих спецслужб. У Києві затримали 5 агентів РФ. СБУ у співпраці з Нацполіцією викрили паліїв. Йдеться про щонайменше півдесятка випалених службових авто наших захисників у кількох районах столиці. Основними цілями зловмисників були позашляховики та мікроавтобуси. На місцях злочинів ворожі палії залишали провокаційні листівки, нібито від антиукраїнського підпілля. Зрадниками виявилися жителі Сумщини, Полтавщини та Миколаївщини, які приїхали до Києва на заробітки. Скільки вам пропонували коштів? 1500 пропонували за один автомобіль. Валюта? USD. Добре. За кілька останніх місяців співробітники СБУ та Національної поліції по гарячих слідах затримали 19 громадян, які здійснили підпали автотранспорту Сил оборони України у столичному регіоні. Головна мета окупантів – це показати, що підпали здійснюються не за винагороду від російських спецслужб, а нібито від імені проросійського партизанського руху в Україні. Натомість слідчі здобули достатню кількість доказів, які свідчать, що саме спецслужби РФ є замовниками таких злочинів. Крім того, серед виконавців підпалів неповнолітні – від 11 до 16 років. Варто зауважити, грошей від російських спецслужб підпалювачі-провокатори так і не побачили. За скоєне усім загрожує 8 років тюрми.